Народну депутатку хочуть позбавити голосу. Регламентний комітет Верховної Ради рекомендував відсторонити Ірину Геращенко від участі у наступних 5 пленарних засіданнях. За відповідне рішення проголосували 6 членів комітету, проти були 5, утримались 3. Сама Геращенко на засідання комітету не прийшла, але назвала це рішення порушенням прав не тільки нардепів, але й всіх виборців. Підтримали Геращенко і колеги з «Європейської солідарності» та назвали це наступом на свободу слова. Я стаю першою жертвою взагалі цих антидемократичних рішень. Я є прикладом такого першого прецеденту, коли народного депутата України, який представляє мільйони виборців, намагаються позбавити права голосування і права голосу, і права виступу. Очевидно, що це є порушення не моїх тільки прав, як народного депутата. Нагадаю, скандал навколо Геращенко днями розгорівся у Верховній Раді. Під час свого виступу вона порівняла «Слуг народу» із російськими окупантами у Криму. Мовляв, тепер зелені чоловічки захоплюють Верховну Раду. Після цього нардепці вимкнули мікрофон, а голова парламенту Дмитро Разумков заявив про неприпустимість подібних порівнянь. У результаті депутати з «Європейської солідарності» заблокували трибуну, а сама Геращенко попросила Разумкова заспокоїти свій югент, адже «Слузі народу» ніхто не давав права перекрикувати опозицію. В цих словах Ірини Геращенко не згадувалася жодна фракція, жоден народний депутат. Ірина Геращенко, як і всі ми, протестували проти згортання демократії в Україні, проти встановлення диктатури і тоталітаризму, які справді дорівнюють фактам знищення України, які чинять різні зелені чоловічки.